football. Що, друзі, продовжуємо наш ігровий день. Тепер естафету коментування забираю у нашого досвідченого Руслана Катаранчука. Я, Кульша Олександр, будемо продовжувати з вами наш сьогоднішній ігровий запас футболу, футзалу. І дуже цікавий нас зараз матч очікує, точніше він вже розпочався між командами «Легіон» та «Директ». І давайте швиденько ознайомимося зі складами команди і, звичайно, поговоримо, де вони грають, куди заявилися, звичайно, з якими амбіціями ці колективи хочуть боротися в нашому чемпіонаті Street Football Challenge. Що ж, зараз дивізіон у нас бронз. І почнемо з номінальних господарів. Команда «Легіон». Зараз саме вони з м'ячем. Форма фіолетова. Влад Таран же прострілював, не вдалося. Пару моментів вони встигли створити на цю другу хвилину зустрічі. Так ось «Легіон», форма фіолетова. Склад такий. Номер 9 – Ігор Гергель. Номер 18 – Олександр Дідковський. Номер 15 – Дмитро То. Номер 3 – Юрій Захарченко. Номер 8 – Данил Кузнєцов. Номер 61 – Денис Лещенко. Номер 17 – Павло Овдієнко. Та номер 10 – Владислав Таран. Такий склад команди «Легіон». Номінальні гості – команда «Директ», футболки білі. Номер 17 – Дмитро Ганкевич. Під першим номером ворота захищає досвідчений Андрій Зозуля. Без номеру – Вадим Дерій. Під п'ятим номером грає Владислав Слободянюк. Номер 7 – Арсен Тоток. Та без номеру – Іван Березін. Ну, ось такий склад. Знову «Директ» у нас не вражає, якщо чесно, так скажемо. Бойовим сьогодні складом знову лише одна заміна у хлопців, але, напевно, вони вже звикли грати в такому ключі, на що команда «Легіон» лише з двома замінами сьогодні. І подивимось, хто ж фізично готовий на початок цього чемпіонату, на стартові ігри. Поки що дуже багато боротьби за центр поля, якщо «Легіон» вже двічі підходив до володінь Андрія Зозулі, мав непогані шанси, але до 100% моментів ще діло не дійшло. Я думаю, сподіваюся, не остаточна відповідь від команди. І, звичайно, чекаємо відповіді від «Директу». Зараз трішки завозився з м'ячем Владислав Слободянюк. Втратив його, непоганий пресинг від команди «Легіон». І зараз їх ауту перевірка для Андрія Зозулі. Удар по воротам, але кіпер «Директу» на місці. Чергова атака, капітан команди розпочинає, і це саме Артем Осадчук, роблять своєрідну бабочку, своєрідну вісьмірку зараз, команда «Директу». Непоганий колектив, якщо чесно, особисто мені симпатизує, можливо, зараз буде момент, і рахунок відкрито, 1-0. Ось така непогана контратака, точніше, навіть позиційна атака, Артем Осадчук відкриває рахунок цій зустрічі після передачі Вадима Дерія, якщо я не помиляюсь, і рахунок стає 1-0 у нас у звітному протистоянні. Номінальні гості вже попереду. І перший фол фіксують арбітри. Зараз доволі таки непоганий стандарт. До воріт метрів 13 просять по сигналу ввести цей штрафний удар. Зараз готується гравець «Легіону» пробити. Непогана ситуація. Удар Зозуля на місці зараз. Непогано приклався до м'яча Дмитро То, але забити 15-му номеру не вдалося. 1-0. Отак у нас швидко з першого моменту розвиваються події. Зозуля! Зараз непорозуміння захисниками. Не скажу, що саме Андрій помилився на володіннях власних, власній рамці, але на превеликий жаль для «Легіону» та, на щастя, для «Директу» м'яч таки в сітку воріт не залетів. Простріл. Таран зараз, капітан, веде свою команду вперед. «Легіон», звичайно, ні в якому випадку не збирається сьогодні здаватися.
черговий момент від тарана та компанії. Зараз Дмитро Тоз з новим м'ячем. 15-й номер фінтить. Один з найактивніших гравців, але я думаю, так просто не пройти оборону директа. І зараз фол. Фол фіксують арбітри. Це друге командне порушення для колективу директу. Таран, технічно таран, під ліву, ні, все-таки правий підлаштовується, серія рікошетів, з носка пробив дальню стійку. Непогано зараз таран звільнився від опіки після серії рикошетів. М'яч потрапив до 9-го номера, саме Ігор Гергель був на ударній позиції, прострілював він на дальню стійку, але ніхто з адресатів так цю передачу не дочекався. Зараз контратака непогана, вихід один в один, який же момент, ось так от директ огризається, доволі небезпечно. Дмитро Ганкевич виходив на ударну позицію, можна сказати, навіть вбивчо, але ударом з носка не переграв голкіпера Легіону. Міг забувати зараз цілком і повністю, але в площину воріт м'яч не влучив. Ну і, звичайно, віддамо належне голкіперу команди номінальних господарів. Він вибрав правильну позицію, правильно розташувався, скоротивши кут обстрілу, і м'яч таки в ворота не влучив. Ну ось так от, якщо чесно, у директа два моменти, один гол, майже 100% реалізація, точніше, на половину, поки що, якщо чесно, так. Між нами кажучи, два моменти, але яких? Яких моменти, але, звичайно, футбол така штука, що рахунок на табло, і рахунок у нас поки що за мінімальною перевагою гравців у білій формі. Команда більш обороняється, якщо чесно. Таран і компанія володіють ініціативою, але поки що нічим позитивним, аніж володіння, це не увінчалося, і буде зараз кутовий удар. Чергова навала від фіолетових, ну, напевно, називаємо їх так, новенька форма у Легіону, якщо не помиляюся. І черговий момент, черговий шанс для Тарана, ось удар, блокують його удар, блокують цей удар Арсен Тоток, грамотно він прочитав цю ситуацію. Таран не здається, знову він на ударній позиції. Владислав готується пробити, Владислав Таран розігрує через Дмитра То, рикошет, Таран, це таки на ударній позиції, рикошети, розряджають обстановку, зараз Ганкевич обрізає цю награну комбінацію від Легіону, скажімо так, і ледь не вискочив контратаку, вчасно встигають повернутися захисники і нівелюють загрозу. Закликає Андрій Зозуля грати поспокійніше, нікуди не поспішати, лише одна заміна, потрібно грати в контроль м'яча, але Таран проти Таран! Вже, напевно, багато сил віддав на цей відбір, удвох він, наче вовк, я скажу так, виграв цей м'яч, просто не віддав він йому супернику, зберіг у своїх володіннях, але от до передачі нормальної діло не дійшло, можливо, зараз! Непогано, зараз звільнився від опіки. Це той же Таран вивів свого партнера, але забити не вдалося. Черговий момент зараз нагнітають обстановку команда Легіону. Забивати вже потрібно. Зараз Зозуля і на рівному місці привозять цей непотрібний вільний удар. Саме Захарченко Юрій. Саме Юрій був на ударній позиції, зараз він навколо своєї осі розвернувся, навіть невеличке пошкодження отримав і пішов, помінявся. Але непоганий зараз вільний удар готується пробити команда Легіону. Ну це черговий шанс, у нас 9-та хвилина зустрічі, нагадаю, колектив директу поки що мінімально переважає 1-0. Ну що, дивимось за цим вільним ударом, розігрують, влучає в сінку, якщо не помиляюсь, Ганкевич нівелює загрозу, Тоток не вдається, підбір за Легіоном, рикошет кутовий. Кутовий, зараз дуже велика така пожежа біля володінь Зозулі, команді, можливо, потрібно тайм-аут, потрібно відпочити, відвести подих, якщо, звичайно, Таран не заб'є зараз, дуже активний сьогодні Владислав, ну, як і завжди, знаємо, як він вміє фірмовим жестом святкувати ці м'ячі. Зараз класно читає голкіпер Легіону, обрізає, ах, але трішки поспішає Денис Лещенко. І тайм-аут, те, що я й казав, для команди директу. Заменки три у этих соперников. Стали бы тут гвоздем, окопались и шел.
лопатами вийшов чотирний. Що треба? Месіом, Роналдом, які моменти? Забійте його, грай. Ну що така завод моментів поняв, не було один в один. Нічого, ну нормально, молодці, шалання. Ну, то що така, не можна. Ну опять большой. Все большой. Все вел щепой трехметровый фильм. Ну что, так неплохо. Пойдет, пойдет, молодцы. Зараз повертаємося ми після хвилинної перерви до нашого матчу. Нагадаю, середина, екватор першої половини. Легіон Директ 0-1, поки що номінальні гості попереду, але не по грі. Якщо чесно, не по грі. Ні в якому випадку не хочу образити колектив Артема Осадчука, але команда здебільшого відбувається. Нарешті у них вже дві заміни. Бачу, з'явився і у нас нарешті Іван Березін на полі, якщо я не помиляюся. Зараз невеличке пошкодження, якщо я зрозумів, він отримав, а можливо ні, просто на заміні, а можливо втомився. І зараз вже краще для команди Директу, дві заміни, ніж одна. Ось Легіон продовжує нагнітати такими ударами. Непогано таран віддав на Олександра Дідковського, Олександр пробив, але не вдалося належним чином прикластися до м'яча і круглий полетів занадто вище. Аут для Директору. Дорогоцінні секунди. 11 хвилина. Зараз Арсен Тоток вводить цей стандарт. Грає через свого партнера. Серед рикошетів Осадчук. Осадчук бере на себе. Осадчук вже багато з м'ячем. Технічно на Арсена Тоток. Тоток. Красиво! Це фол. Це звичайно фол. Класно зараз Арсен звільнився від опіки. Заробив доволі таке перспективне стандартне положення, і саме Осадчук, знаємо, Артем володіє непоганою гарматою, може зараз засідити поворотом Дениса Лещенко, саме голкіпер Легіону виставляє цю стінку, і подивимося за цим непогано штрафним. Лещенко проти Осадчука, і саме колектив Легіону виходить з цього переможцем. А от для команди, точніше, був кутовий для Директу, потрібно повертатися. Контратака, таран технічно зараз хотів віддати передачу поміж ніг, не вдалося. Обрізка 3-2, просто моментальна. Непогано зараз можливо бути. Ні, забарилися вже з м'ячем 3-3. Тоток під ліву, кидається самовіддано таран і кутовий. Браво, зараз Владислав Таран. Ще й встигає вибачитись, саме він обрізав, але героїчно встиг повернутися назад та нівелювати загрозу ціною самовіддачі та підкату. Ну а Тоток продовжує зараз тероризувати, вибачаюся, оборону Легіону. Зараз така хвилинка нарешті для Директу була. Команда відвела загрозу від власних воріт. Можливо, зараз заб'є другий гол, але Лещенко на місці. Зараз Тоток не розуміє, як він не забиває. Все правильно зробив Арсен, вже потрібно йому помінятися. Встиг, напевно, вже, як казати, футбольним сленгом наїстися. Можливо, зараз Осадчук класно перехоплює цей м'яч. 2-1, передача, потрібно забивати. Слободянюк забарився з м'ячем Владислава. Другий удар вже просто не вдається. Від воріт Лещенко. Пішли у нас гойдалки. Гойдалки не знаю для кого. 13-та хвилина зустрічі. Багато у нас браку. Багато у нас виходів 3-2, але мало голів. Поки що мало голів, напевно, дається в знаки перший тур, можливо, для когось і другий, дається в знаки старт чемпіонату. Команди ще не ввійшли, напевно, в ігровий тонус, багато браку, я от зараз для команди Директ. Багато браку і, звичайно, хотілося б більше саме загострюючих передач, точних передач. Ну, звичайно, як нам, нейтральним вболівальникам, можливо, нікого не хочу образити, побільше голів. Звичайно, віддамо належне голкіперам Денису Лещенку та Андрію Зозулі. Непогано вони захищають власні ворота, але ну, ось хочеться побільше голів. Звичайно, хочеться насамперед гостроти від команд. Можливо, зараз контратака 2-1, момент! Лещенко на місці, зараз чергова вбивча нагода
для Слободянюка, але після елегантної передачі Ганкевича Владислав не забиває. Ну, знов Денис Лещенко. Браво, Денис. Нагадаю, його черговий кліч перед матчею «Давай пошумім, команда», і, напевно, це саме заводить його колектив, колектив Тарана та компанії. Момент! Ай-яй-яй-яй! Як же зараз Вадим Дерій не забиває, сам хапається за голову, вибачається перед партнером. Хотів елегантно прокинути в дальній кут на противоході Лещенко, але забити не вдалося. І зараз фол. Третій фол. Третій командний фол для колективу Директу. Грати ще трішки більше, ніж 5 хвилин до перерви. І, звичайно, зараз закликає Артем Осадчук, капітан цього колективу, потрібно заспокоїтись, поменше не фолити, поменше заробляти порушення на чужій половині поля і грати в футбол. Осадчук. Артем не поспішає, грає, яка ж елегантна передача, ой-ой-ой, 2-0! Артем Осадчук на пару з Владиславом Слободянюком оформлюють другий м'яч для свого колективу. І рахунок у нас уже 0-2 на користь Директу. Ось так от, доволі неочікувано, якщо чесно, дивитися на початок цієї зустрічі, як колектив «Легіону» володів ініціативою, багато загострював, багато загрожував. Так, можливо, таких 100% моментів і не було, але команда доволі багато володіла м'ячем. Дмитро То та Владислав Таран багато пробивали, багато загострювали, обігрували, але результат то 0-2. Зараз Зозуля, класний сейв від Андрія. Ну ось, напевно, це є головною запорукою успіху. Просто класна поки що гра Андрія Зозулі, ну, черговий його талісман на місці, як я зрозумію, це його дівчина, завжди вона на матчах, ще не пригадую, коли її не було, завжди підтримував свого коханого. Зараз падає, звичайно, Ганкевич малював, арбітри так і показують, розібралися зараз наші рефері з цим пірнанням у воду, і арбітри саме це і сигналізують, потрібно продовжувати грати. Так ось у нас залишається трішки менше ніж 4 хвилини, 2-0 Директ попереду. Так ось колектив Директу перетерпів, вийшов пару раз контратаку, забив двічі, могли, звичайно, і більше, граючи другим номером, і це цілком їх влаштовує. Осадчук та компанія грамотно обороняються і не менш грамотно виходять в такі ось контратаки. То, Дмитро То зараз таки виходить переможцем цієї дуелі, удар по воротах. Зозуля начебто контролював хід польоту м'яча і буде удар від воріт. Зозуля не поспішає водити, грає через Осадчука. Артем не поспішає, шукаючи таку ж загострюючу передачу. Влад Таран читає це, Влад з м'ячем, 3-2, вихід, передача, 2-1. Скорочується такий розрив, забивають у нас команда «Легіону». Нарешті вони розпечатали, скажімо так, володіння Зозулі. Рахунок стає 2-1. У нас під завісу першого тайму відзначається, давайте ж подивимось, хто відзначається. Юрій Захарченко, якщо не помиляюсь, таки реалізовує вихід 1-1. І рахунок стає 1-2. На користь команди Директу скорочують розрив Таран та компанія. Владислав продовжує тероризувати оборону. Зараз класно звільняється від опіки. Передача на Тарана. Таран 2-1. Удар з носка. Рикошет, Зозуля на місці. Потрібно розряджати обстановку. Зараз відбувається команда Директу. Багато вони отак от захищаються. Бачимо футзал. Така у нас непередбачувана штука. 2-0. Звичайно, начебто нічого не відчувало біди, але ось гол Захарченка знову повертає команду «Легіону» гру. 2 хвилини у нас рівно до закінчення першого тайму. І «Легіон» намагається скоротити м'яч. Чистий під... І зараз показує м'яч. Фол, да? Ой, это четвертый.
Четвертий командний фол, жовта картка у нас для гравця Директу. Владислав Слобонянюк, Владислав Слобонянюк її отримує за грубий підкат. Так, зіграв він м'яч, але пішов прямими ногами обидвома. І слава Богу, що без травм обійшлося. Зараз відверто незадоволений діями нашого арбітра Олега Омельченка, але все розказали, все трактували, чому, як і за що дали цей гірчичник. З остання хвилина першого тайму, 2-1 у нас, пішла заруба, ну тим цікавіше, напевно, після моїх слів команди нарешті прокинулися, вже у нас 12 майже година і потрібно, звичайно, демонструвати той футбол, на який команди хочуть розраховувати в подальшому чемпіонаті, якщо будуть боротися за медалі. 20 секунд, залишається контратака, Таран грає, Таран бере на себе ініціативу, просить на дальню стійку, на місці зараз захист, відбувається команда Директу, нівелюють цю загрозу, Вадим Дерік, не помиляюсь, зараз фол відкладений буде, продовжуємо раз, останні секунди, Лещенко рятує, 5 секунд, потрібно добивати, 3-1, забивають за 2 секунди до закінчення, ще й відкладений фол буде у нас, і рахунок стає 3-1, ось так. І що ж, перший тайм закінчується, ось такі мажорні ночі для Директу, 3-1, відпочиваємо. А хто забив, пацан? Понял, прийняв, спасибо. Да. Спасибо. Я про вас сказал, что вы талисман. Приедете? Да, конечно. Сейчас, я вам сейчас вспомню. Кто же передача? А, Таран. Так. С кем? Ребята. Ты что так не убежаешь все? Это вратаря. Ой, вратаря. Это вратаря. Вратари. Это вратари. Знаете, да, что тут, когда нарушение было? Ну я понял, ты же за тут отложенный, да, он там был, понял? За что? Да все правильно. Да все верно, вопрос у него. Да, кто там, Игорь? А в таких ситуациях, когда вы теряете, любому даешь. Не тебе же, как раз. Не тому. Тому я на вторая. Я на третья. Ты уже придумаешь. Вони сразу припоминают Днепр. Дэн, ты видел точку вчера? Нет, я такой не смотрю. Да, там не надо их смотреть, а посмотри, за что точку дают людям. Просто... Я видел, за что Олимпику голод меняют. Понимаешь, мне этого хочется. Да, да все, их топят что-то. Пожалуйста. Комментатор не отдыхает. Протокол, время, болтать. После тайма голов сколько ударов, наверное, приблизительно. Так оно было бы хорошо, но зависает, брат. Спасибо, что сняли. Все нормально? Ты расстроился, что этот чудик не дал тебе интервью? Не напихаем. Не, он сам не сказал. Хочешь, иди давай. А, все, окей, договорились. Все, я понял. Следующий игре повторно. Дай людям сказать, что так. Пожалуйста, давай камеру сейчас еще раз. Що ж, другий тайм, друзі, у нас матч у Легіон та Директ.
І зараз момент непоганий був для команди Директ оформлювати миттєво четвертий м'яч для свого колективу. Не вдалося забити. Ну, в відвертому такому нокдауні колектив Владислава Тарана за 2 секунди, навіть за 1.5 до закінчення першого тайму вони пропустили зовсім не обов'язково третій м'яч. Так, хочеться відзначити компанію Осадчука, яка просто феноменально майже використовує свої моменти. Їх не так багато, не скажу, що їх мало, але забивають вони, можна сказати, кожен другий, а то й навіть третій момент. Філігранно вони виходять в свої контратаки. Класні такі передачі, як зараз від Осадчука, проходили і в першому таймі. Удар по воротах, Лещенко контролює від воріт. Так ось, і після першого тайму доволі поки що непоганий гандикап для колективу в білій формі. Гості ведуть у 2 м'ячі. Незвичайно, знаю бійцівські якості Тарана та компанії, вони просто так цей матч не віддадуть. Удар! Зозуля на місці. Ну, звичайно, голкіперів потрібно відзначити. Зозуля та компанія зараз, можливо, четвертий забити. Ух ти! Як же класно зараз черпачком в стилі Мессі пробивав гравець Директу. Якщо не помиляюся, це був Вадим Дерій. Все він правильно зробив, але яким дивом уже не влучив ворота. В стійку облизнув м'яч. Лещенко був не при справах. Шедевр був би, якби м'яч залетів в ворота. А так, чергова класна контратака і момент, на жаль, для колективу номінальних гостей втрачено. І чекаємо відповіді від Легіон. Чекаємо відповіді від колективу фіолетовій формі. Щось другий тайм зовсім у них поки що не клеїться. 23-я хвилина зустрічі пішла і без моментів. Таран та компанія без моментів, навіть без м'яча, скажімо так. І Осадчук зараз демонстративно не поспішає, контролюючи цей м'яч. Зараз Березін з м'ячем. Березін потрібно зміщуватись в центр. Ні, читає цю передачу захисники. Саме Олександр Дідковський, аут для команди Директу. Черговий аут, черговий стандарт, черговий дорогоцінний час для себе вбивають зараз Осадчук та компанія. Сам Артем зараз класно обіграв опонента, черпачком прокинувши вперед, зробив кутовий. Підстрахував зараз Дідковського Дмитро Той, якщо не помиляюся, і буде кутовий. Зараз невеличка пауза у нас у грі, і Осадчук буде розігрувати цей стандарт. Виводять через ближнього. Фінти пішли у нас від команди Директу. Невеличкому вони куражі після завіси першого тайму, після третього забитого м'яча. Команда, можна сказати, так повірила в власні сили. Побачила, що можна грати і першим номером, навіть не дивлячись на таку коротку лаву запасних. Не скажу, що сьогодні у Легіону їх більше. Потихеньку люди приходять. Якщо розпочинали лише Легіон з 2 замінами, а Директ з 1, то зараз вже команди додалися по одній людині, вже краще насамперед дихати, звичайно, в такому темпі, які продемонстрували як одні, так і інші під завісу першої половини. Березін не поспішає зараз сводити, грає через ближнього, грає через Осадчука. Осадчук. Зуля є вільний, Осадчук натягує опонента на себе, грає через партнера. Терій. Аут, черговий аут для Директу, чергові хвилини, чергові секунди, яка ж передача, читає знову Дідковський, поки що непогано в другому таймі. Олександр діє в обороні, пару загострюючих комбінацій він прочитав, не дав їм розвиватися. Ну, поки що найцікавіше, що Легіон без м'яча, абсолютно без м'яча ці 4,5 хвилини. Команда не може зачепитися, чомусь випав в другому таймі Дмитро. То дуже активно він розпочав, багато загострював, але зараз, можливо, зараз Дмитро буде пробивати. Ось і Дмитро, можна сказати, закриває мені рот своєю комбінацією, своїм ударом. Класно він звільнився від опіки, але Зозуля сьогодні черговий раз на висоті. Звичайно, віддамо належне Андрію. З кожним туром він набирає, навіть під завісу минулого чемпіонату Андрій вже набагато впевнений, що діє в власній рамці, багато виручав своїх партнерів.
І саме він, напевно, вселяє впевненість свого колективу. Ну і, звичайно, капітан команди Артем Осадчук. Пробуває рикошет, Лещенко на місці. Відбиває він Дмитро Тон. Перше на підхопленні. Зараз 15-й номер не поспішає. Грає через свого партнера. Серія рикошетів. Не вдалося Юрію Захарченку належним чином зачепитися за м'яч. І перший командний фол від колективу «Легіон». 5,5 хвилин зіграно у другій половині. У нас 26-та стрілка оберту пішла в другому таймі. І «Легіону» потрібно забивати. Потрібно забивати, аби відігратися. Ось, можливо, зараз Дмитро То. Технічно, дуже технічно Дмитро То. Який же гол! Дмитро То. Ось так. Це м'яч в інстаграм, скажімо так. І дайте цьому чоловічку телефон, хай загрузить цей м'яч в соціальні мережі. Дуже технічно. Ну, звичайно, це все жарти. Потрібно, навіть мені підказують, що 4-3-3, можливо, плаче за цим голом. Дмитро То, бачимо, віддав всі сили на цей забитий м'яч, і рахунок стає у нас 2-3. Айда інтрига. Да, поставила, он назад прыгает. Есть вот? Друзі, ось такий у нас парадокс у другому таймі. Якщо одна команда володіє м'ячем, друга обов'язково забиває. Як в першому таймі володів ініціативою колектив Владислава Тарана. Так туди теж була вложена тарана? А, там є. Якщо колектив Тарана володів в першому таймі ініціативою, то багато пропустив, то у другому директ взяв м'яч під свій контроль, можна сказати, в свої ноги, так, але неочікуваним чином пропустив. Ну, звичайно, це футзал. Дмитро То, напевно, він чекав таке затишчя у нього було перед бурою, скажімо так, чекав він свого шансу. Дуже елегантно обіграв, і гол красень у нас, звичайно, можливо, потрапить у хіт-парад голів туру. Будемо чекати новин від наших колег, від наших журналістів. Простріл Зозуля, кутовий. Ну, звичайно, це все ніщо для команди «Директу», саме це Дмитро розуміє, потрібно колективу ще, вибачаюсь, для «Легіону», звичайно, забивати. 2-3 цілком не влаштовує. Зараз Таран грає через свого голкіпера Лещенко. Денис проникаючу передачу ледь не обрізав, але підстрахував партнер його. Все обійшлося і знав черговий момент. Данил Кузнєцов зараз класно виводить передачею. Юрій Захарченко, таке враження, що він не оцінив ситуацію і не повірив власним ногам, очам, що ось так класно його вивели на ударну позицію. Данил Кузнєцов в стилі Ін'єсти обрізав майже весь захист, вивів свого партнера на ударну позицію, але момент було втрачено. Захисники «Директу» вчасно підстрахували один одного, нівелювали загрозу. Чергова стінка зараз. «Директ», багато гойдалок у нас, як ми бачимо, як футбольних, так і емоційних. «Директ» класно та жваво розпочав другу половину, але після пропущеного голу чомусь трішки зніяковів. І зараз багато помиляються Осадчук та компанія. Ну, можливо, зараз вони непогано виходять з-під пресингу. Капітан знаходить партнера. Ні, таки читають цю передачу Захарченка. Серія рикошетів. І це третій командний фол. Третій командний фол для колективу у фіолетовій формі. Лише у нас 30-та хвилина зустрічі пішла. Зараз перевірка на місцність для Дениса Лещенко. Голкіпер на місці. Потрібно повертатися. М'яч, звичайно, влучив в руку. Дмитро То просить за пряму ногу. Арбітр показує жестом, що можна продовжувати грати. Вихід 2-1. Лещенко, який сейв. Денис зараз просто виручає своїх партнерів. Дмитро Ганкевич намагався в дальній кут поцілити. Не вдалося йому забити, але ось цей момент. Ось цей момент знову повернути гандикапу два м'ячі, більш ніж комфортних, але забити не вдалося. Зараз Лещенко утримав свій колектив у грі і
які у нас дуже такі цікаві гойдалки. Продовжується. Арсен Тоток знову на Ганкевича. Удар. Лещенко на місці. Просто момент черговий вбивчий. Черговий момент для Директу. Забити четвертий м'яч, але Денис Лещенко на висоті. Багато боротьби. Зараз пряма нога. Вільний удар, показує арбітр, розібралися. Ми, звичайно, зіграв м'яч гравець Директу, але зіграв доволі небезпечно, тому арбітри цілком справедливо сигналізували цей вільний удар. Продовжуємо наш матч. Заспокоїлися емоції. Осадчук зараз чи не вперше помиляється у другій половині. Артем встигає він повернутися назад. Ганкевич підкаті ззаду. Небезпечно. Зараз знову м'яч, але знову небезпечний підкат від Дмитра Ганкевича, і перше командне порушення для команди «Легіон». Незвичайно, арбітр пояснює, що не можна ззаду, не можна так стрибати, не можна в ноги грають, навіть якщо грають м'яч, доволі такий жорсткий, небезпечний підкат і штрафний удар. Андрій Зозуля вишуковує стінку зараз. І небезпечний момент Дмитро То. Готується повторити, напевно, свій шедевр в дальню дев'ятку. Удар, ні, в стінку влучає, але не розійшлися зараз гравці. У білій формі обійшлося і буде аут. Ну, 32-га хвилина у нас підходить до свого завершення. 3-2. Нагадаю, поки що мінімальна перевага на користь Директу. Грати більш ніж достатньо, ми знаємо, це футзал і... Лещенко зараз п'ятим польовим. Простріл, дальню стійку. Не вдалося прийняти Владиславу Слободянюку. Уже автор дублю сьогодні Владислав. Хоче, звичайно, він і третій м'яч забити. Буде черговий кутовий біля володінь. Знову влучає в Слободянюка. Підбір за Дерієм. Дерій не поспішає. Знову почав обігрувати. Заробляє аут. І тайм-аут для команди Директ. Далі, звісно, деталі, серйозна травма Моралеса. Обідні на тренировці, прикинь, порвався. Пробивав головою після углового, неудачно приземлився. Повертаємося ми до нашого поєдинку. Зараз відкладений фол, напевно. Ні, арбітри продовжують грати. Зараз подивимося. Зараз черговий фол. Два, і це п'ятий. П'ятий фол у нас. Четвертий, п'ятий. П'ять фолів. П'ять фолів зараз на рівному місці. Два фоли непотрібні заробляють команда Легіону. І потрібно не те, що відігрувати, ще й грати обережно. У нас 7 хвилин залишається до фінального свистка. 3-2, ще й 5 фолів. Потрібно дуже обережно грати в власних володіннях, але потрібно ще й пресингувати, продовжувати. Дерій грає через Слободянюка технічно. Ні, це був Арсен Тоток, звичайно. Арсен трішки невдала передача, обрізка, і обійшлося. Встигають повернутися назад гравці Директу. 34-та хвилина зустрічі. 2-3. 2-3, нагадаю, Легіон програє поки що колективу Артема Осадчука. Дерій один в один. 4-2. Яка ж комбінація. Березін не дає, Дерій забиває. Так Березін забив? Вибачаюсь, такий Іван Березін забиває. Дерій віддав.
Ось така у нас... І 4-2. 4-2. Знову більш ніж комфортна перевага. Вибачаю, саме Іван Березін забиває цей м'яч. Після передачі... Після передачі Вадима Дерія, саме Іван Березін переплутав я цих хлопців, вибачаюсь, ще до кінця не познайомився з колективом Директу, грають вони обидва без номерів, але зараз філігранну комбінацію вони розіграли, забили четвертий гол для своєї команди, і знову більш ніж комфортний гандикап у два м'ячі заспокоює, можливо, ненадовго колектив у білій формі, ну а Тарану та компанії потрібно йти вперед, у нас залишається 5,5 хвилини, два м'ячі... Можна відіграти, якщо, звичайно, дуже сильно захотіти, скажімо так. Грати більш ніж достатньо ще, а ми знаємо, що в футзалі особливо може змінитися будь-що. Залічені не те, що хвилина і секунди, але якщо зараз п'ятий гол не заб'є Осадчук та компанія, вихід Березіна, передача 5-2. Невже це крапка, обмінялися зараз люб'язностями і саме вже Дерій забиває після передачі Березіна і рахунок стає вже 2-5 на користь Директу. П'ять-два, невже це крапка і невже це остаточний фініш для колективу Легіону? Не вірю я поки що в це. 4,5 хвилини до закінчення зустрічі, ну а Директ заслуговує на порцію овацій. Лещенко зараз грає надійно на виході, а от кутовий, навіть кутовий для команди Директ. І поки що, напевно, ця перевага цілком і цілком заслужена. Команда впевнено грає... На своїх контратаках, впевнено, грає в обороні. Непогано вибігає та створює разючі моменти. Ну, на що поки що протидію цьому Легіон не показав. Аут у нас для гравців у фіолетовій формі. Пробиває здалеку 18-й номер. Непогано пристрілювався Олександр Дідковський, але... Зозуля надійно перевів м'яч на кутовий. Знову Дідковський готує розіграти стандарт зі своїм партнером. Намагаються вони з Ігорем Гергелем щось бувало намудрувати. Поки що з цього нічого не виходить. Черговий кутовий. Потрібно виходити через свого партнера. Аут заробляє Юрій Захарченко. Чи піде Лещенко у нас п'ятим? Поки що не йде. Зараз грає через Дідковського. Дідковський знову на Захарченка. Юрій обробляє цей м'яч. І такі... Не вдалося йому належним чином його обробити. Як же технічно зараз Березін? Ну і що, буде шостий? Ай-яй-яй. Не вдається зараз Івану все правильно зробити. Вже каже, що йому Артем Осадчук, що вже забагато було. Хотіли, звичайно, красиво. Але красиво то красиво, але не ефектно. Ой, вибачаюсь, не ефективно. Ефектно, ефектно, але не ефективно. Зараз знову черговий момент. Дідковський пробиває цей удар, блокується. Рикошет, Березін. Передача на Дерія. На дальню стійку він, напевно, все-таки віддавав. На Владислава Слободянюка просив він передачу віддати надійніше, напевно. Найточніше, але як міг уже віддавав цей гольовий асист, який... На жаль, для команди в білій формі не пройшов. 2,5 хвилини до закінчення зустрічі. Нагадаю, у нас 2-5. 2-5. Номінальні гості попереду. Зараз можуть шостий м'яч оформити. Простріл на дальню стійку від Слободянюка не точно. Ну ось, як ми бачимо, те, що й казав я на початку зустрічі, друзі, що заміни багато ролі то й не зіграли. Команда... Директу, як я пам'ятаю, грає завжди так, в 2-3 заміни максимум, а то й одна. І колектив у них молодий, амбітний, хлопці фізично витягують ці 40 хвилин, можливо, не за такого темпу високого, якого їм ще не демонстрували сильні колективи, але ось така гра їх цілком і цілком влаштовує. Бачимо, ми її, вони спокійно змогли і під нею підлаштуватися, особливо під суперника, нав'язати свою гру, свій темп і
Рахунок, напевно, цілком і цілком справедливий. У нас хвилина 20 залишається. Не знаю, чи можна констатувати перемогу вже на останніх хвилинах. Зараз небезпечний підкат від Ганкевича, але, слава Богу, на цей раз все чітко та в рамках правил. Передача зараз не точна від Осадчука, вже забагато він вже дає таких філігранних передач через все поле, обрізаючи весь захист. Нагадаю, саме, якщо не помиляюсь, саме другий м'яч залетів після такої ж класної передачі Артема Осадчука, який вивів один в один, просто розрізаючи горизонтальну передачу свого партнера таким класним асистом. Він обрізав всю оборону захисту. 40 секунд. 40 секунд залишається. Потрібно спокійно дограти цей матч без травм. Зараз пішли в високий пресинг гравці Легіону. Браво, Таран та компанія не здаються. Знаємо їх бійцівські якості. Не здаються, грають до останньої секунди. 25 їх саме залишилось. Б'ються ні на що, не дивлячись ні на гру, ні на результат. Грають завжди до кінця. Серія рикошетів, знову кутовий, вже дограють відверто цей матч обидва колективи. Удар по воротах, рикошети, шостий навіть м'яч встигає залітати. Невже це хет-трик від Владислава Слободянюка? Зараз подивимося. Так, напевно, Владислав саме оформлює свій третій м'яч, і рахунок у нас стає цілком та цілком непристойний. 6-2. Ось так, хто очікував, якщо чесно, хто сказав у конкурсі прогнозистів, що саме такий результат закінчиться. Зозуля, браво Андрій Зозуля, просто феноменальний сейв, і такий цвях він, напевно, забиває в фінальну крапку. 6-2, перемога Директа, ну а ми поки що відпочиваємо. Директор.